Добрий ранок, дорогі телеглядачі, прокидайтеся, 16 березня, вівторок. Саме час розпочинати день у гарному настрої та у веселій компанії. Бодічка, добрий ранок. Чи це не Бодічка? Саш, це ти? Бодя? Це помолодша. Ти так змінилась? Що з тобою сталося? Зовсім інша зовнішність. Добрий ранок. Шановні телеглядачі, сподіваюсь, ви мене впізнали. А якщо так, доброго ранку, розпочинаємо вівторок і ще один робочий день. Якщо ви думаєте, чого це раптом ми почали так молодіти, це не будь-яка там пластика чи якісь процедури, це просто дитячі... Це просто ми знайшли джерело вічної молодості, там покупалися і одразу стали дітьми. А ти догадалася взагалі, хто це такий? Насправді, Чендлер Бінг? Ні, не вгадала. Але це знаменитий. І ось ця знаменитість. Ну, не такого, звісно, масштабу, як ти, Бодічка. Набагато більше. Я караока, а тут голубі оченята. У нас, до речі, сьогодні буде гарна гра разом з вами. Будемо намагатися вгадати велику кількість знаменитостей і побачимо, як їхня зовнішність змінилася взагалі з віком. Як вони до невпізнаваності навіть змінилися і їхні риси обличчя, чи то від природи, чи то за допомогою якихось, знаєте, чи косметологічних чи пластичних процедур. Ага. Тому, чи просто секрети вічної молодості. Так. Тому що сьогодні день губ, друзі, а губи відіграють велику роль на обличчі і в зовнішністі людини. Тому про це будемо сьогодні говорити. Не лише про це, звісно, багато всілякої інформації для вас підготували, важливої, цікавої, пізнавальної, ну, розважальної в тому числі, якої саме загалом подивимося у коротенькому анонсі. Сьогодні у випуску «День губ». Як їх форма визначає характер людини та яким чином виявити брехню, не промовивши ні слова. Навіть у червоній зоні можна безпечно подорожувати. «Вітатур карантин» запрошує у віртуальну мандрівку до Лувру. Рубрика «Публічна камера». Які риси обличчя подобаються вінничанам та який вигляд має їхній ідеал. Порція гарного настрою від братів наших менших. Кумедні витівки із тваринного світу у рубриці «Ульотне відео». Про це та інше далі у світанку. Ну, розминаємо губки, тому що сьогодні про них будемо багато говорити. І повітряні поцілуночки будемо вам посилати. Ну, це дозволено навіть у червоній карантинній зоні. А особливо, якщо повітряні поцілунки посилати такими губами, як у Богдани, бережіться, друзі, не бережіться. Не дарма, в кінці кожного ефіру я посилаю вам повітряні поцілунки, аби у вас гарний настрій був. Сашенька, ти знав, що взагалі за формою губ можна дізнатися навіть якісь риси характеру людини? Угу. Ти маєш на увазі, типу, за зміною форм губ однієї людини? Ну, якщо отак хтось робить. Ні. То це зрозуміло, що насупився і характер незадоволений. А якщо отак? Як Термінатор, знаєш? I'll be back. Значить, дуже щаслива людина, посміхається, форма губ про це говорить. Або це дід Герард, Дід Гарольд, який досить нещиро посміхався. І насправді фізіогномісти, психологи говорять про те, що за формою губ, відповідно до того, яка форма губ у людини, це свідчить про певні риси її характеру. От, до прикладу, якщо людина має пухку форму губ, як у мене, наприклад, то це люди створені для того, аби доглядати за кимось. Такі люди володіють вродженим материнським інстинктом і завжди хочуть захищати інших. У будь-якій ситуації вони будуть надавати перевагу тому, аби подбати про когось перш за все, а тоді уже будуть дбати про себе. І, як кажуть, що люди з пухкими губами стають найкращими батьками. Тому, хто знає, можливо, задарма я ремствувала, що кепська може бути з мене матір. А як виявляється... Ти що? Це ти такими думками грішила, Бодічка? З такими губами не можна бути поганою мамою. Ну, дай Бог. Люди, які мають верхню губу більшу, ніж нижню губу, це емоційні, харизматичні, вони люблять життя і намагаються якомога частіше звертати до себе увагу. Ну, в тебе... Миша. Мені здається, що в тебе нижня більша, ніж ану, верхня. Давай, я зараз їх розслаблю, взагалі нічого, дивись. Нижня більша. Нижня більша? Так. Тебе нижня пухтіше. Це якщо ось так не робити, знаєш?
Дуже часто, коли роблять селфі чи біля дзеркала стоять, ось так. Значить, ти про себе ще не почув. Отже, далі. Так. Нижня губа більша, ніж верха. Сашенька, слухай уважно, це, мабуть, про тебе. Отже, така зовнішність говорить про те, що ці люди це не про Демі Мур, цікаві, це не про мене. Товариські, завжди відкриті нову досвіду. Людей з тонкими губами, як правило, можна назвати одинаками. Такі люди дуже самостійні і вміють вирішувати свої проблеми. Ну що скажеш? Сперечатися не буду. Так, так, є таке. Відкриті, самостійно вирішую всі справи. Можу ще й за когось повирішувати, якщо що. Тому дзвоніть за номером телефону 093. Не розповідай, а то зараз фанатки будуть телефонувати. Наші вінницькі вовчиці. Не знаю, насправді якимись аспектами переплітається з тим. Це я, знаєш, не про себе зараз говорю, а про людей, яких одразу я пригадую. І форму губ, яких можу згадати, чи дійсно ця форма губ визначає той характер, про який ти зараз розповідаєш. Багато вчених, до речі, говорять, я чув багато про тонку форму губ. Чи, мовляв, губи як ниточки, то це ось такі люди скритні, закриті. І, не хочеться багато наговорити, тому що багато хто володіє саме такими губами. Але про цю форму губ я чув. А ось про пухкі просто чув, гарні та й все. Ну, зрозуміло, що це такі загальні риси, адже існує безліч тонкостей у тому, які є губи, адже у кожного може бути якесь інше. Там жолобок більший, там верхня губа, там однакові губи. І зрозуміло, що фізіогномісти, вони вже розбираються в цьому значно глибше, аби точно дати характеристику. Маю ще одну характеристику, можливо, теж чимось буде підходити до тебе, адже в тебе є цей самий жолобок. Отже, якщо верхня губа має гострий жолобок, у це люди творчі. Вони товари прагнуть до самовираження і майже завжди досягають хороших результатів у тому, у чому займаються і чим займаються. Ну що, це про тебе? А я то думав, що цей жолобок просто для того, щоб чай студити, коли дуже гарячий, ось так дуєш, і він концентрується, поток повітря якраз через жолобок. Ні, це виявляється твій знак якості. Оце, я зрозумів. Тобто вся моя творча складова характеру пов'язана саме з жолобком на верхній губі. Ну бачиш, це є все одно є змішані типи. Адже можуть бути пухкі губи, але без жолобка. Можуть бути пухкі губи з жолобком, можуть бути маленькі губи, але там нижня губа пухка. Оце ти говориш, можуть бути, а в нашому світі сучасному може бути по-всякому, тому що насправді, знаєш, нижня губа більша, а потім хоп, ти бачиш цю людину, виявляється, в неї вже верхня губа більша. Або навпаки. І зовсім ті губи не так виглядають. Це треба дивитись на дитячі світлини, аби впевнитись, яка ж від народження губа була верхня чи нижня у цієї людини. Тому що є спеціалісти, які дуже вправно допомагають змінити форму губ, змінити форму обличчя і навіть без застосування пластичної хірургії. Тому що косметологи зараз, дійсно як хірурги, вміють виправляти майстерно, гарно форми обличчя, риси обличчя і допомагають людям, знаєш, боротися зі своїми комплексами. Можливо, це з однієї сторони і не підлягає осуду, тому що дуже багато хто говорить: о, вже накачала собі чи зробила щось собі. Якщо це людині допомагає подолати її якісь внутрішні комплекси, допомагає досягнути її бажань, того, що вона про це, можливо, весь вік мріяла, аби в неї носик був гостренький. Знаєш, там, головне себе прикрашати, а не псувати. І не переходити цю межу, яка є того, що доки людина гарний має вигляд, але коли вже ти себе потворить. Ну, але ж на всі смаки. Є свій покупець. На кожен товар є свій покупець. І у всіх людей абсолютно різні смаки. Комусь подобаються тоненькі губки, комусь доволі пишні, комусь подобається гострий носик, а комусь, знаєш, барабольку, як ти кажеш. Тому дуже цікаво нам було дізнатися у вінничан, які у них ідеал, знаєте, які форми і риси обличчя подобаються їм. Тому ми вийшли традиційно на вулиці міста і у рубриці «Публічна камера» дізнавалися у містян, який ідеал людської краси, на їхню думку. Риси обличчя, повинні бути красиві,
красивые глаза, наверное, не знаю, улыбка, ямочки какие-то. Но цвет глаз не имеет значения, просто бывает настолько красивое лицо, что сластивое, что аж тошнит. Ну, вообще-то, на самом деле, как бы, я считаю, что человек может быть не особо красивый на лице, потом к нему присматриваешься, а у него действительно очень красивые черты. Или наоборот, ты встречаешь человека, смотришь, вау, какой он красивый, в действии разговора потом смотришь, ну, не такой же он и красивый. Но это обманчиво тоже так. Зовнішність, конечно, має велику роль. Це має бути, насамперед, серйозний погляд. Ну, я дивлячись на людину, можу вже зрозуміти, що в неї в голові. Ну, ви ж йдете по дорозі, якщо бачите серйозний чоловік, серйозний вираз обличчя, аж стоїть людина така. Я люблю дуже, коли люди посміхаються. Тому це перше, на що я звертаю увагу, це в чоловіках і жінках. Бо мені здається, коли посміхаються не тільки обличчя, але й очі, це дійсно посміхається душа. Тому я завжди дивлюся на вуста і на очі. Мій ідеал – це мій муж. Вот. А подобається мені маленький акуратний носик, великі очі і... Та, певно, просто якщо харизматична людина, вона автоматично стає гарною. А чоловік, ну, великий, високий, чорнявий, з голубими очима і гарна фігура. Мають бути очі великі, такі, як в нас ці війничанки, вони такі файні. Взагалі, і краще не знайдеш. Це має бути слов'янська зовнішність. Зазвичай, мабуть, більш м'які риси обличчя мені подобаються, але я не завжди звертаю на це увагу. Мабуть, так. Намагаюсь бачити у всіх людях щось хороше, незважаючи від рис обличчя і зовнішності. Риси в обличчях виразив серйозність, вдячність. І в обличчі видно людину, її повагу до інших. Знаєш, буквально вчора я йшла вулицею, і позаду мене йшли молодики, як можна сказати, ну, набагато юніші особи, ніж я. Ой, не прибідняйся, це поскільки, по 10 років? По 12? Ай-яй-яй, ай, Улесник, ай-яй-яй. Ну, дякую. І говорили, вони обговорювали якусь паняночку, і другий до одного, один стверджував, що вона йому дуже подобається, інший казав, та ну, вона якась не така. А інший говорить, та ну, не говори так голосно, вона ж перед нами йде. І я йшла позаду них взагалі. Ага, вона позаду. Ось, і потім каже, знаєш, на всі смаки фломастери різні. Я думаю, о, точно. Тому кожному подобається щось інше, і головне, аби це подобалось вашій половинці і вам. І завжди знайдеться той, хто полюбить вашу зовнішність. Головне, щоб ви себе любили. Да, але при цьому фломастери на смак не куштуйте. Тому що це може нашкодити вашому здоров'ю. Ну, що може покращити здоров'я, так це гарний настрій. І, зокрема, можливість кожний ранок прокидатися разом з нами ранковим розважальним шоу «Світанок» на телеканалі «Віта». Тож дякуємо вам, що ви не зраджуєте цій традиції. Колись, знаєш, Бодічка, була традиція їздити потягами. Тому що це було класно, це було колоритно, а особливо, коли чути було ось такий звук парового двигуна потяга, це взагалі дещо, знаєш, з ряду романтики. Не скажу, що фантастики, тому що насправді може перетворитися на фантастику, можемо втратити згоду те, що пов'язане з нашою історією, адже мова зараз йде про вузьку колійку, унікальну вузьку колійку в Україні. І нещодавно на її захист провели своєрідний паровозний тур. Цю акцію влаштували залізничники після того, як в Укрзалізниці заявили, що планують ліквідувати усі вузькоколійки в Україні. Ти знаєш, до речі, що ну, ширина колій на залізниці, вона не є стандартною, вони є вузенькі,
колії, тобто розташування рельс одна від одної є на одній ширині і є значно ширші. Ні, Саш, до речі, Вінницькі трамваї не можуть їздити, наприклад, по коліях у Києві чи в Одесі. Угу. Знаєш чому? Чому? Тому що теж залежить це від ширини колії. Ширина так, колії, тому так? що є трамваї, які їздять на досить широких коліях, а наші колії тобто наші колії співпадають з швейцарськими коліями, так? Так, вони значно вужчі, як, наприклад, у столиці України чи в Одесі. От чого нам віддали? Добре, що у нас такі колії. Так от, але, знаєш, вузьке не означає, що погане. Воно все має право на існування. Боня, все воно має право на життя. Якщо говорити про потяг в тому числі, тому що це справжній ретро-потяг, який прибув до міста Бершадь на Вінниччині з Гайворона Кіровоградської області. Це єдиний на ходу локомотив в Україні, що використовує парову машину в ролі двигуна. І на Вінниччині знаходиться найдовша, до речі, в Європі вузькоколійка Гайворон Рудниця. Її протяжність складає 130 кілометрів. Для вузькоколійки це зовсім немало, тому що, як я сказав, це найдовша в Європі вузькоколійка. Її відкрили 130 років тому. І на вокзал у Бершаді, як бачите, зі світлин, тоді прийшло чимало людей, щоб побачити незвичайний локомотив. Кажуть, можливо, це остання унікальна можливість побачити паровоз вживу. Тому що, якщо ліквідують вузькоколійки, просто-напросто цьому паровозу і локомотиву не буде де їздити. І захочете його побачити, потрібно буде вирушати виключно там до музею якогось. Знаєш, надихнуло на якісь старі ретро-фільми такі, коли там їздили, теж не можу, вічно я буду про цю королеву Англії говорити, і згадала фільм про королеву Єлизавети, як вона постійно в потягах вирушала по графствах і по всій країні своїй. Ну, насправді, в цих старих потягах, саме парових, якась така романтика була. Mm-hmm. Ну, шкода. Так от, залізничники сподіваються, що демонстрація унікального залізничного раритету приверне увагу до збереження вузькоколійок. Можливо, в Укрзалізниці змінять свою думку і залишать одну із вузькоколійок, як, знаєш, як якийсь музейний експонат. Мені здається, як екскурсійний потяг, який варто залишити. Так. Взяти туди якісь елементи фільмів, знаєш, різні вагони з різних фільмів. Є дуже цікаво було. Багато способів вирішити ситуацію. Знаєш, ламати не будувати, як то кажуть. Ну, і, знаєш, демонтувати, позбутися можна дуже легко, потім пошкодувати і відновити знову. Потрібно докладати набагато більше зусиль, ніж просто зберегти. І не можу не пригадати ось цей локомотив на паровому двигуні я не мав можливості побачити, тому що не встиг поїхати в Бершадь, аби, знаєте, власноруч зроблені світлини вам показати. Але будучи у Польщі, в Кракові, гуляючи містом, я звернув увагу, що на території одного з університетів теж ось такий ретро-локомотив знаходився з паровим двигуном. І ті самі, до речі, фарби розфарбований, червоно-чорний. І я не стримався, автоматично я поліз у кишені, достав телефон і зробив селфі із цим локомотивом. Тому що це історія, це те, що надихає на якісь, знаєш, майбутні відкриття. Тому що, знаючи своє минуле, можна сподіватися на гарне майбутнє. Ну, все ж таки, я вважаю, що варто залишити хоча б один екземпляр, аби наші діти, внуки, правнуки теж бачили історію. Завжди цікавіше побачити, власне, на свої очі це, аніж у картинках. Друзі, сьогодні ми, крім цієї інформації, загалом готуємо для вас ще безліч. Сьогодні у студії у нас будуть ще дуже цікаві гості. Сьогодні у студії буде Дар'я Паламарчук, це мисткиня, і також Дмитро Вітошкін, керівник громадської організації «Центр візуальних проєктів». Обов'язково дочекайтесь, а наразі рубрика «Астроном». День помаранчевого Марса – мої найкращі вітання. Сьогодні у нас доба дерева. Це те саме дерево, під яким були спокушені Єва і Адам. Отож, сьогодні у нас день вибору між добром і злом. Нас будуть спокушати. Дуже добре потурбуватись про наші кімнатні рослини, підживити їх, полити. Навіть надлишок води не спричинить загнивання корінчиків. Ну і, звичайно, якщо ми йдемо на день народження –
обов'язково сьогодні подаруємо іменинникам маленьке, красиве, симпатичне деревце. І також сьогодні день нашого генеалогічного дерева. Хто ще не склав його, обов'язково сьогодні розпочинайте. І вам буде вести складати це дерево до 7-го коліна. Сьогодні ми можемо потурбуватися про наше волосся, зробити масочку, покрасити його. Ось, наприклад, листя із горіху застосовують брюнетки, а ось ромашку – блондинки. І наше волосся буде нам дякувати за наш гарний вигляд. Продовжується Великий піст, так що наш організм потребує чогось смачненького, білкової їжі. Ну, а ми знаємо, що у Великий піст навіть риба не дозволена, ні молочні продукти, ні яєчка. Так що сьогодні ми будемо споживати різного роду бобові і сою, і також різного роду каші, ну і не забуваємо про овочі і фрукти. Після обіду наш організм потребує вже чогось солоненького, але ми знаємо, що на добу можна вживати лише 1.5 грама солі. Ось чукчі, наприклад, зовсім не вживають солі, тому в них ніколи не буває гіпертонії, підвищеного тиску. Ну, особливо це відноситься до людей похилого віку. Мінімум солі. Сьогодні за прикметами прокидається водяний. Якщо лід не зійшов, буде погана влітку рибалка. Але щоб задобрити водяного, то обов'язково рибалки в цей день до будь-яких водоймів приходили і кидали хлібчик, вино навіть лили, ну і залишки каші. В цей день ми згадуємо про Кароліну Гершель, яка народилася в 1750 році. Це сестричка і помічниця Вільяма Гершеля, англійського музиканта. Вона теж була видатною співачкою, але вони змінили свою професію на хобі астрономії. Допомагала йому будувати телескопи. Гершель відкрив з її допомогою планету Уран, а вона відкрила 8 комет. Нехай і нам так везе, і в цьому сприяє розташування небесних світил. Дійсно, нехай сприяє розташування небесних світил нам у дні сьогоднішньому і взагалі у всьому тижневі. Якщо ви будете розпочинати, як кажу, свої ранки разом з нами, то будете тримати руку на пульсі усіх важливих подій, зокрема того, що віщують небесні світила на той чи інший день. Не знаю, чи вгадали ми сьогодні з кольором чи ні. Боді, як ти думаєш, ми на марсіан схожі? Ну, день помаранчі. Марс майже, червоний. Так, червоний. Майже, ми в бордовому, червоне потрібно. Будемо вважати, день Марса, що ми... Але ж бордовий – це відтінок червоного. В зоряному тренді тоді. Так, ми в зоряному тренді, все прекрасно. Ну, знаєш, не лише в космосі можна робити відкриття, як виявляється, іноді можна робити відкриття просто в себе на ганку, як це сталося в Британії. Так, я часто так роблю, коли двері на ганок відкриваю, роблю відкриття на ганок. Відкриття дверей на ганок. Відкриття дверей на ганок. А потім, якщо там кіт якийсь ще наробив, то ще одне відкриття робиш. А потім роблю закриття. Ну, розповім тобі про краще відкриття. Ну, не знаю, наскільки краще. 81-річний британець, який проживає у графстві Сомерсет, якого звати Чарльз Поул, знайшов дійсно знахідку у себе на задньому дворі. Він хотів побудувати собі бунгало. Але, як виявилось, під час того, як проводив ці роботи, там виявилося, власне, знайшли фундамент залишки єпископського палацу 13 століття. Вчені загалом дуже схвильовані цією знахідкою, адже довго вважалося, що саме цей палац знаходився зовсім у іншому місці. Палац, який будували та оновлювали відразу два єпископи з Бата і з Уелса. І був він завершений аж у 13 столітті, проте у 18 столітті занепав і був, власне, знесений. Ну, і як я вже сказав, вчені весь час думали, що він розміщувався зовсім в іншій стороні, але знайшли його саме там. Вчені говорять про те, що саме ці залишки цього замку можуть розповідати багато про історію, власне, церкви Великобританії, адже, власне, там можуть бути знайдені різноманітні залишки
свідчення релігії, різноманітні, власне, обрядові якісь речі. Зараз задній двір містера Поула, банкіра на пенсії, закритий і знаходиться під наглядом історичного товариства Southwest Heritage Trust, яке планує незабаром почати там розкопки. Археологи вже повідомили, що знайшли там залишки фундаменту і стін, а також осколки середньовічної кераміки. Руїни є дуже важливою знахідкою, цитую. Археологи, будівельники і архітектори працюють над збереженням власне цієї пам'ятки архітектури. А місцеві жителі вже назвали ділянку пансіонера палацовим двором і з нетерпінням чекають, аби поглянути на цю, власне, на залишки цього палацу. Але сам пансіонер не надто й тішиться цій знахідці, адже каже, що досить приємно було дізнатися, що під його галявиною знаходиться щось важливе, однак, що зізнався, хоч це і важлива знахідка для його країни, але це відстрочує побудову бунгала на багато-багато років, і до того ж збитки, які зазнав цей пенсіонер, сягають 15 тисяч фунтів стерлінгів, тому насправді ця знахідка обійшлася йому недешево. Можливо, з часом держава йому відшкодує те, що він втратив. І таке з часом, коли віднайдуть все необхідне, цей пенсіонер Чарльз Поул зможе побудувати собі бунгало. Ну, ось такий скарб, який забрав кошти, але дав більше. Хто його знає, що історичний скарб. Тепер цю територію охороняє держава, не дає йому можливості добудувати бунгало, яке він там хотів зробити, і немає йому де відпочивати, релаксувати і шашлички. Можливо, вони йому подарують інший будинок. Ну, логічно було. Гарна альтернатива, так. Або, знаєте, вибачте, не будиночок на секундочку, а палац. Тому що палац потрібно змінювати на палац. Але, знаєш, в будь-якому разі це така достойна історична знахідка для Великобританії. І цілком можливо, що представники уряду захочуть зробити там музей якийсь. Я думаю, розумієш? Що це буде досить доцільно. Ну, якщо але там... кому хочеться музей у власній хаті? Звісно, що якщо з цього будуть якісь капати пеньонзи ось цьому панові, тоді нехай буде. Головне, щоб музей знаходився у відповідних місцях, і головне, щоб у людей, у відвідувачів була можливість дістатися до цього музею, подивитися на експонати і, власне, доторкнутися до цієї історії. Якщо ж не руками, тому що в музеях це робити не можна, то візуально. Зрозуміло, що карантинні обмеження, які відповідають червоній зоні, не дають нам можливості з тією свободою, яка була до цього, відвідувати різноманітні заходи, але немає чому засмучуватись, адже завжди можна знаходити альтернативні варіанти. Так і ми вам пропонуємо перенестися з Великобританії до Франції, відправитися у музей. Просто зараз у рубриці «Віта Тур карантин» ми з вами помандруємо до Лувру. Відвідати найвідоміші музеї світу без черги і квитків. Як за вихідні побувати в Луврі та театрі музеї Далі? Як встигнути після роботи на екскурсію, щоб розглянути череп неандертальця або розпис на давньогрецькій вазі? Відповідь на ці питання одна – відправитися у віртуальний тур по кращих мистецьких місцях світу. Лувр – це не тільки один з найбільших в світі художніх музеїв, а й один з найбільш знакових історичних пам'яток. Тут зберігається понад 350 тисяч творів мистецтва – від давньоєгипетського, давньогрецького, давньоримського до французького декоративно-прикладного. Ви зможете побачити, як і величезне зібрання робіт скульпторів, так і пам'ятники світової колекції живопису. Саме тут знаходиться одна з найвідоміших картин західноєвропейського мистецтва – «Мона Ліза».
Щоб потрапити до Лувру без черги, достатньо зайти в онлайн-архів музею. Тут є зручні способи пошуку по імені автора, за назвою твору, технікою виконання та по залах музею. Також ви знайдете список посилань на тематичні сайти, присвячені окремим експозиціям. Музей можна оглянути на 360 градусів і клацнути на рідкісні артефакти, щоб отримати додаткову інформацію про їхню історію. Найбільший художній музей столиці США – Національна галерея мистецтва, заснована у 1937 році. Тут зібрана одна з найкращих колекцій в світі, представлені картини, скульптури, предмети інтер'єру американських і європейських майстрів. У західній будівлі музею зібрані роботи від середньовіччя до кінця 19 століття. Там ви зустрінете шедеври Рембрандта, Санті, Ван Гога та Да Вінчі. А східна будівля на Національної галереї зберігає твори сучасного мистецтва Пікассо, Матіса, Ворхола. Крім того, галерея пишається кращим за межами Парижа зібранням творів імпресіоністів. Якщо ви раніше мали справу тільки з репродукціями, то будете приємно здивовані, побачивши оригінали полотен знаменитих майстрів. Тут виставлені картини Сезана, Ренуара, Дега і Моне. Зображення можна навіть завантажувати в хорошій якості для некомерційного використання. Музей Метрополітен у Нью-Йорку – один з найбільших і третій за відвідуваністю художній музей світу, заснований в 1870 році групою бізнесменів і шанувальників мистецтва. В його основу лягли три приватні колекції, 174 шедеври європейського живопису. А сьогодні тут зберігаються понад 2 мільйони творів образотворчого мистецтва. В онлайн-архіві Метрополітену зараз знаходиться близько 400 тисяч робіт. Для зручності в розширеному пошуку є безліч різних фільтрів. Зображення можна завантажувати і використовувати в некомерційних цілях. Музей Метрополітен пишається своїм зібранням робіт імпресіоністів і постімпресіоністів. На сайті представлена онлайн-колекція і віртуальні екскурсії, завдяки яким можна побачити роботи Вінсента Ван Гога, Джексона Поллока і Джото Ді Бондоне. Метрополітен і його співробітники активно працюють, щоб мистецтво і знання були доступні всім допитливим жителям планети. Також тут у відкритому доступі більше 500 книг, присвячених мистецтву. Використовуйте карантин та соціальне дистанціювання як можливість, принаймні віртуально, відвідати місця, куди раніше ніяк не виходило з'їздити. Коронавірус та потреба у карантині актуалізували нові формати подорожей, які існували і до цього. Утім, лише зараз ми особливо відчуваємо їхню цінність. Давайте подорожувати разом із телеканалом «Віта». До нових зустрічей! Насправді, дійсно, карантин можна використовувати як прекрасну можливість, аби побувати в тому ж самому Луврі. Хто знає, коли ми там побуваємо насправді, адже зрозуміло, що завжди для цього потрібні гроші, час і різні інші фактори можуть заважати. А тут так просто з телеканалом «Віта», з нашим продуктом і за допомогою Світлани Герасимюк ви побували у одній із святинь мистецької спільноти. Тож, залишайтесь разом з нами, а ми переходимо до більш важливих іще інформації. Варто зауважити, що сьогодні у нашій студії з'являться цікаві гості, з якими поговоримо про доповнену реальність, про цікавий додаток, який допомагає по-новому осягнути казки. Про що, власне, я говорю, розкажуть наші гості, звати яких Дар'я Паламарчук, це вінницька мисткиня, та Дмитро В'ятошкін, це керівник громадської організації «Центр візуальних проєктів», людина, яка допомогла
пані Дар'ї оживити її казкових персонажів. Але про це згодом, друзі, поговоримо. Дочекайтеся їхнього візиту у нашу студію. Поки що ж хочеться пригадати основну із тематики, яку ми обрали для сьогоднішнього дня. А сьогодні, нагадуємо, День губ. Тому, друзі... Так, можете зробити або так, або усіх рідних, які прокидаються разом з вами у цій порі, з якими ви спілкуєтеся, починаючи від учора, від позавчора, з якими, мається на увазі, ви контактуєте, можете з легкістю їх ось цими гарними, пишненькими губками поцілувати у щічку, побажати гарного ранку, гарного початку моїми дня. Моїми губами чи що? Виключно своїм. Нехай користується, тим паче у період пандемії, кожен виключно своїми. Друзі, виявляється, що по формі губ можна не лише визначати характер, як вам розповідала про це Богдана, а навіть по тому, як люди, знаєш, цими губами володіють саме на даний момент, як вони їх складають, чи вони покусують ці губи, чи вони їх, знаєте, скручують в трубочку, як кажуть, чи стискають. Можна визначати, чи накоїла щось ця людина, і чи взагалі вона... говорить правду на даний момент. Як розповідають спеціалісти ЦРУ, які зібрали воєдино багаторічний досвід допитів підозрюваних, вони розробили метод визначення брехні на основі аналізу невербальних засобів, тобто засобів виразності того, як людина себе поводить, не застосовуючи навіть слів. І за допомогою визначення того, як людина відповідає на поставлені запитання. Як вони кажуть, ці спеціалісти, варто звернути увагу лише на декілька аспектів, аби зрозуміти, чи правду говорить людина, чи бреше. Так от, як я вже сказав, особливо важливі саме невербальні сигнали. Виявляється, що стиснуті губи означають здебільшого, що людина відчуває негативні емоції. І спеціалісти ЦРУ говорять, що вони дуже часто бачили це, коли людина давала свідчення. Зокрема, коли давала неправдиві свідчення, людина нервувала і час від часу саме стискувала ось так губи. Якщо вони звертали увагу на таке положення губ, можна було підозрювати, щось тут нечисто. Далі, якщо людина активно жестикулює або ж прикладає руки до обличчя, чухає очі, ніс весь час, потирає шию, часто покашлюється, не виключено те, що вона бреше. Тобто, Бодічка, якщо спілкуєшся з кимось із друзів, а він перед тобою ось так руками крутить і щось говорить, ти з'їв моє яблуко. Яблуко твоє? Ну ні, я не їв. Зверни увагу, часто, коли там питаєш, ти з'їв моє яблуко, і хто я? Ну, так, ось, будь ласка. Ось таке положення тіла, ось таке поводження, як ти продемонструвала, рука до голови, чи то, знаєш, потирання шиї, і спроба ухилитися від відповіді, коли ти запитуєш, а людина, хто я? Ну, не знаю, може це хтось, хто до тебе ближче. Теж ознака брехні. Звертайте увагу на це у важливих для вас розмовах. Ще одна ознака – це наполегливе твердження того, що все в порядку, що все добре, що це ви там розпитуєте, наприклад, чи що ви, навіщо воно вам потрібно, не потрібно туди лізти, все окей. Ну, коли ви хочете дізнатися правду, і опонент ваш весь час наполегливо переконує вас, що все добре, не потрібно нічого дізнаватися. Більше того, ця наполегливість навіть переростає в агресію. Прояв агресії по відношенню до співрозмовника теж можлива ознака брехні. Тому якщо ви щось цілком лайтово, легенько, без ніяких там, знаєш, наполегливих утисків, щось запитуєте, а натомість отримуєте цілу порцію агресії, все, значить, ще один привід запідозрити щось нечисте. Ну і, знаєш, фіналізувавши ось цю добірку ознак, які зібрали, знову ж таки говорю, співробітники ЦРУ на основі багаторічних спостережень і роботи, це маніпулювання. Тобто спроба контролювати ситуацію
коли людина повторює за вами ваші питання і вимовляє фрази, які, ну, не є відповіддю. Тобто, говорить, ти запитуєш, Бодічка. Це там, ти з'їв ти... шоколадку? А людина тобі, це я з'їв шоколадку? З'їв? Я з'їв? І так, на мордочці таке коричневеньке. Шоколадку. Ну, чи я з'їв шоколадку? Ну, і... Ще одне, знаєш, коли людина підсумовує, говорить кожен раз, знаєш, питаю щось, а людина, це хороше запитання, знаєш, ось таке твердження, яке, ну, не потрібно, в принципі, і в бесіді, але це ознака того, що якісь імпульси у голові цієї людини шукають вихід із незручної ситуації, так, як же вийти, тому що насправді шапочка-то на голові може горіти, так, і якщо... Говорить хтось вам, ось, це хороше запитання, чи та мене хтось зве. Єнот моєї сестри. От він любить шоколад, а я, то я ж тільки з'їв. Тому насправді фізіогномісти досліджують характер людини по зовнішності. Можна по зовнішності людини, по положенню брів, знаєте, зморшкуватості лоба, насупленості тих самих брів і стиснутих губ, теж визначати багато чого суттєвого, що стосується і характеру, і вчинків людини. Звертайте увагу на те, як людина з вами спілкується, як вона себе поводить у розмові, і це вам допоможе зібрати повну картину того, що ви хочете дізнатися. Дуже корисна інформація. Думаю, що надалі ви будете звертати увагу, і ці такі лайфхаки будуть для вас дуже дієвими у житті, і ви зможете розкусити будь-кого, якщо хтось трішки вам щось не договорює. Ну, а що я можу сказати з впевненістю, це можу порадити вам тих, хто ніколи ніякими жестами і ніяк не зможе вас обманути, адже вони все роблять максимально щиро. А я говорю про наших журналістів, які кожного дня з посмішкою біжуть на свою роботу для того, аби підготувати новий випуск новин. Тільки у нас на телеканалі Віта найексклюзивніші та найсвіжіші новини про наше місто. Поїхали! Нова схема руху на перехресті Оводова-Корятовичів. Тут ще від суботи тестують круговий рух. Нанесли помаранчеву розмітку та встановили тимчасові дорожні знаки. Фахівці кажуть, перші результати тестування обнадійливі. За 3 дні на цій ділянці дороги пропускна здатність збільшилась на 10%. У вихідні дні трафік незначний, то робити якісь висновки за результатами вихідних днів поки що зарано. Ну, найпопередніші такі наші спостереження – це те, що водіям потрібно певний час для того, щоб звикнути. Багато хто одразу після запуску кругового руху був дещо дезорієнтований на цьому перехресті. Ось на сьогоднішній день ранкова ситуація показує, що якогось транспортного колапсу не відбулося, все рухається. Свого часу перехрестя зазнавало різних реорганізацій. Ця система однозначно ефективна, підтверджують слова експерта місцеві мешканці. Ідея непогана вона, в принципі. Ну, треба, щоб люди привикли, автомобілісти. Зараз я от іду, бачу менше машин, а взагалі тут пробки дуже сильні. А тим часом пішоходи звикають до переходу без світлофора. І якщо експеримент видасться вдалим, у квітні на перехресті обладнають коло і круговий рух запровадять на постійній основі. Протидіяти поширенню COVID-19 у дитячій обласній лікарні будуть за допомогою інноваційного дезінфектора. В рамках міжнародного проєкту «Прокарт» закладу передали озоногенератор. Саме наша лікарня та ще 2 львівські виграли грант і отримали пристрій, який знезаражує повітря озоном. Дезінфекція за допомогою озоногенератора дуже ефективна. Озон він знезаражує не лише всі поверхні. Він проникає вглиб, тому що це газ, і тому може повністю продезінфікувати все приміщення та предмети, які в ньому знаходяться, будь то жалюзі чи документи.
Озоногенератор у кілька разів ефективніший за ультрафіолетове випромінювання і майже повністю знищує віруси та бактерії. До того ж, озон після обробки повністю розпадається на кисень і не накопичується в приміщенні. Весь медперсонал дитячої обласної ознайомили із правилами користування приладом, а на телефони відповідальних за дезінфекцію інсталюють спеціальні програми, які автоматично слідкуватимуть за роботою приладу. На сьогоднішній день цей невеличкий портативний апарат може дезінфікувати приміщення площею до 300 квадратних метрів. Тобто на сьогодні, наприклад, цього одного апарату нам достатньо, щоб дезінфікувати наше відділення екстреної допомоги повністю всі приміщення. Порятунок з льодового полону. У селищі Томашпіль, що на Вінниччині, бійці ДСНС врятували собаку породи бігль, яка провалилась під тонку кригу. Бідолашна борсалась у крижаній воді за 10 метрів від берега. Це помітила місцева мешканка. Вона і викликала рятувальників. Надзвичайники прорубали лід та зробили для тварини прохід. Ним вона і дісталась до берега. Знайти власників чотирилапої не вдалося. Після порятунку хвостата втекла разом зі зграєю собак. Раді вітати вас на телеканалі «Віта». З вами «Ситуаційний центр» і я, Наталія Гайовик. Протягом доби працівники Вінницької поліції встановили зловмисників, які причетні до скоєння крадіжки цінних речей з буса кав'ярні на площі Ліверпуль. Нагадаємо, вранці 12 лютого надійшло повідомлення, що вночі невідомі особи в центрі міста розбили артиновський бус, де продавали каву. За допомогою записів з камер відеонагляду ситуаційного центру, протягом дня оперативники встановили осіб причетних до цього злочину. Ними виявились двоє 18-річних жителів Браїлова, які приїхали в обласний центр влаштовуватись на роботу, та їхній товариш – 21-річний вінничанин. Прогулюючись центром міста, хлопцям спало на думку викрасти цінні речі з кавобуса. Розбивши вікно, вони викрили обладнання та електроприлади для приготування кавових напоїв. Сума збитку зараз встановлюється. Слідчим відділенням поліції відкрито кримінальне провадження за частиною 3 статті 185 Кримінального кодексу України, яка пояснюється як крадіжка, поєднана із проникненням у житло, інше приміщення чи сховище. За таке правопорушення молодикам загрожує до 6 років позбавлення волі. 13 лютого о 13:46 камери відеоспостереження зафільмували ДТП на перехресті вулиць Данила Нечая та Якова Шепеля. Водій автомобіля Audi не врахував дорожньої обстановки та не дотримався безпечної швидкості руху та дистанції, внаслідок чого здійснив зіткнення із автомобілем Volkswagen. Транспортні засоби отримали пошкодження, тому до місця події було викликано патрульних поліцейських. У результаті на водія позашляховика Audi складено протокол за статтею 124 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Працівники муніципальної варти щоденно здійснюють контроль за станом благоустрою території міста Вінниця. Наразі ведеться ретельна перевірка здійснення прибирання снігу та вжиття протиожеледних заходів на тротуарах загального користування. Проте не всі відповідальні особи дотримуються правил благоустрою і нехтують безпекою та комфортом наших городян. До прикладу, як голова ОСББ Аврора В, який в дворі будинку 109 по вулиці Келицькій не здійснив організацію своєчасного прибирання. Нещодавно за це він отримав припис, який в подальшому проігнорував, за що й отримав протокол про адміністративне правопорушення за статтею 152. Іншим антиприкладом стало підприємство «Надія», працівники якого не прибрали сніг на тротуарах вулицями Зодчих, Бортняка та Академіка Ющенка. Керівництво цієї організації інспектори муніципальної варти також притягнули до відповідальності за статтею 152 Адміністративного кодексу України. Шановні вінничани, пам'ятайте, якщо ви стали свідком здійснення правопорушень на території міста Вінниця і змогли зафіксувати це на фото чи відео, обов'язково надсилайте відзняте на WhatsApp або Telegram за номером телефону ситуаційного центру 067-4102-101. Не забувайте вказувати дату, час, точну адресу та деталі ситуації.
Дякуємо нашим колегам із Ньюзруму за важливу інформацію, яка стосується нашого рісного міста, нашого регіону. Дякуємо вам, дорогі телеглядачі, що залишаєтеся разом з нами. Попереду дуже багато цікавого. А я хочу вам розповісти ще одну дуже важливу новину, яка стосується не лише вінничан, а загалом усіх жителів нашої планети, не побоюсь цього слова, адже екологія – це таке питання, яке стосується кожного з нас, і кожен повинен долучатися до того, аби зробити свій внесок у те, аби зберегти екосистему. Отже, розповім вам про те, що буде зовсім незабаром, 27 березня о 20:30 вінничан запрошують долучитися до міжнародної акції «Година землі» та вимкнути у своїх домівках світло. Протягом цієї години на території всієї Вінниці буде вимкнено усе необов'язкове світло, підсвітки визначних будівель, також мостів. Крім цього, у місцевих кав'ярнях протягом дня з 10 по 8 вечора пропонують прийти зі своєю чашкою, власне, і взяти напій із собою. Вінничанам пропонують брати своє горнятко, термос та отримати, власне, за це штамп. Зібравши 8 таких наліпок вінничани отримують від організаторів приємні подаруночки. Я так розумію, що не лише зі своєю чашкою потрібно приходити, а й зі своєю свічкою, тому що світла не буде. Ну, зрозуміло, що не обов'язкове світло вмикається. Підсвітка будівель, ілюмінації. Зрозуміло, що ніхто не змушує вас сидіти в темряві. Але якщо в інших кімнатах вас вимкнене світло, то вимкніть його. Підсвітка будинку. Все це просять вас вимкнути на певний час, аби підтримати цю акцію. Час вимикати гірлянди. І виносити ялинки. Ще їх тримаєте, то саме час якраз 27 березня це зробити. Також хочу розповісти, якщо дозволить епідеміологічна ситуація, то також о 18:00 серед місті Вінниці відбудеться дві безкоштовні історичні екскурсії «Година твого міста», також велосипедна та пішохідна. Обидві екскурсії будуть супроводжувати досвідчені вінницькі гідеси Анастасія Стовпець та Інна Шумська. А усім учасникам вручать набори еко-подарунків. Аби долучитись, необхідно буде зареєструватись на сайті. Але зрозуміло, що слідкуйте за епідеміологічною ситуацією. Все це буде в разі, якщо дозволиться ситуація на Вінниччині. Поки що це ще трішечки віддалена подія, тому будемо сподіватися, що все-таки це все здійсниться. Також вечір суботи, 27 березня, завершиться під акустичний онлайн-концерт розмову про особисту екоефективність та про те, як мистецтво поєднується із екологією. Це ви зможете зробити на безпечній відстані, просто у себе вдома. На учасників концерту чекає виступ гурту «Очеретяний кіт». Трансляція розпочнеться о 21:00. Думаю, що це прекрасна можливість долучитись до того, аби якимось чином хоча б захистити нашу планету від шкідливого впливу. Про ще одне незвичне мистецтво, 3D-мистецтво, поговоримо сьогодні із гостями нашої студії. А у нас з'явиться Дар'я Паламарчук, це вінницька мисткиня, і Дмитро В'ятошкін, керівник громадської організації «Центр візуальних проєктів». Вони розкажуть про презентацію мобільного додатку доповненої реальності «Діді Арт» і взагалі, чим же він такий унікальний і особливий, і кого він оживляє. Про це все дізнаєтеся згодом. Поки що, друзі, як завжди, пропонуємо щоранку розпочинати свій день з активних не лише емоцій, не лише з активної зарядки обличчя і губ, про яких так багато, про які сьогодні так багато будемо говорити, а взагалі із зарядки усього тіла, тому що у здоровому тілі здоровий дух. На черзі рубрика «Спорт, спорт, спорт», де ми разом з Анною Надобних уже готові тренуватися. Задайте собі питання, чи задоволені ви собою та своїм життям. Якщо не зовсім, не забувайте, що тільки ви є авторами свого життя. Трансформуйтесь, пробуйте стати кращою версією самого себе. З вами фітнес-клуб «Атом» та я, тренер Анна. Сьогодні ми гарно пропрацюємо наші ніжки. Отож, починаємо. Займаємо положення. Ніжки на ширині плечей, носочки 15 градусів відкриті, таз відтягуємо назад і починаємо звичайні присідання. Обов'язково дихаємо. На вдих сідаємо, на видих піднімаємося. Присідаємо. Ще 5, 4,
3, 2 і 1. Чудово. Наступна трансформація та ускладнення цієї вправи дає вистрибування вверх. Поїхали. Виштовхуйте себе і одразу сідайте в правильний присід. Колінка не виходить за носочки. І працюємо. 5, 4, 3, 2 і останній. Чудово. Трошечки стряхнемо наші ніжки, відпочинемо, переведемо дихання. Наступна вправа. Трансформуємо та ускладнюємо. Додаємо 3 пружинки внизу та вистрибування. Поїхали. 3, 2, 3 і стрибок. Виштовхуємо себе, наші ніжки сильні. Не забуваємо дихати. Втягуємо животики. Ще 3, 2 і останній. Молодці. В останній вправі попрацюємо в статиці. Сідаємо і поїхали. Крок в сторони, центр, в сторони, центр. Слідкуємо, щоб присід був правильний. Колінка не виходили за носочки. Спинка рівна. Я відчуваю, як горять м'язи. Сподіваюся, ви також це відчуваєте. Ще 4, 3, 2 і останній. Молодці! В кінці обов'язково розтягуємо наші м'язи. І вперед. Друга ніжка пряма. Молодці. Іншу ніжку. Чудово. Дайте собі шанс стати кращими. Адже ви та ваше життя лише у ваших руках. З вами був фітнес-клуб «Атом» та я, тренер Анна. Тренуйтесь разом з нами. Ну, мені здається, що з такими тренерами навіть чоловіки піднялися з диванів і повторювали усі ці вправи. Що значить навіть чоловіки? Ну, чоловіки всі... в першу чергу, я би сказав, Богдан, піднялися з диванів ну, і молодці. Тренували. Якщо ви потренувалися, то молодці, адже незабаром літо, вже розпочалася весна, і всі ми хочемо підготуватися до пляжного сезону, тому слідкуйте за нашими ранковими зарядками і давайте приводити свої фігури у гарний вигляд. До речі, якщо говорити про фігуру, то знаємо, що з віком вона змінюється, з роками вона стає чи то більшою, знаєш, чи то Саш, іноді більш. Навіть з місяцями може фігура змінюватись, коли до Пасхи і після Пасхи. Ну, якраз з учора розпочався Великий піст, який триватиме 40 днів аж до Великодня, тому у всіх вірян є можливість привести своє здоров'я, своє тіло в норму. Якщо ви плануєте постити. Ну і зрозуміло, що все це потрібно робити в комплексі з помислами, з думками, з вірою у серці. Якщо ви все це робите, тоді воно має сенс. Бодічка, я про що, власне, говорю? Про зміну тіла, про зміну зовнішності і з віком. Тому що от... час від часу, коли береш до рук якісь світлини дитинства, переглядаєш і розумієш, що, ну, взагалі... ти не такий вигляд мав, чи мала. От подивитися, я в дитинстві не мав ось такого грецького профіля, ось, знаєш, такого вираженого носа. Розумієш, він в мене був маленький, гарненький, такий кнопочка на обличчі. А мене віком... такий був. У мене була ніс кнопочка, як зараз. І віки великі, і щоки, які були великі, так і залишилися. Ну, ті самі риси обличчя, про які ми сьогодні говоримо, ті самі губки, з часом теж змінюються. Чи то природа допомагає їх змінювати, чи то різні косметологічні процедури. Я про щоки ми... не накоювала. Про це ми говорили. Свої. Але зовнішність з віком змінюється інколи у людей до такого до невпізнаваності, що ми би ніколи не сказали, поглянувши на їхні світлини дитинства, що насправді це та людина, про яку ми зараз говоримо. Тому хочеться поговорити про тих людей. Челендж? Так, я для тебе підготував завдання, Бодічка, тому що зараз хочеться поговорити про тих людей, яких знають абсолютна більшість. Це зірки світового кінематографу, Hollywood мистецтва stars? І взагалі
взагалі, знаєш, світові селебритіс, назвемо їх так. І мені дуже цікаво, чи відгадаєш ти цих людей по їхніх дитячих світлинах. Я готова? Готова. Дивися дуже уважно на їхні губки, носики, очі і чи схожі вони на ті, які вони мають зараз. Так, перше фото. Хто це? Джулія Робертс. Так, це мало бути набагато важче, Богдан. Що це ти? Ну, хоча б зроби вигляд, що ти там думаєш, не знаю. Ну, просто вона дуже схожа. Схожа, правда? Так, гадала. Зубки, розріз очей, бровки, губи, вона дуже правильно. Схожа. Я на думаю, телеглядачі теж гадали. Джулія Робертс. Ну, пішли до складнішого. А хто це? З кого ми розпочинали наш ефір? Ти здавалася? Це, я думала, що це Чендлер Бінг. Це... Ні. Я тобі нагадаю, фільм «Володар перснів». Ой, це той, що ще в «Піратах Карибського моря». І ми... там він знімався, так. А я так. Не знаю, як його звати. Орландо Блум звати. Орландо Блум, так. Ага. Схожий він на того, як хлопця дорослого, який він зараз є. Ну, не зовсім. Ну, трішки, очі. Тільки очима схожий. Так, зараз погнали далі, тому що красунчик. У мене дуже багато знаменитостей для тебе. А ти ким була на початку ефіру? Здогадаєшся? Міла Йовович. Молодець, одразу вгадала. До речі, пишаємося тим, що... Вона українка. Вона українка. Вона українка і теж схожа губками чи очима. Оченята дуже схожі. І лоб, от неї тут форма волосся, дуже схожа залишилася. Ну, зараз вона має значно... На який дорослий погляд у неї ще в дитинстві був? А які бантики? А які бантики, так. Ну, як у всіх дітей у той час, у тому віці. А ось цього хлопця, вгадаєш, хто це? Я тобі підказку скажу. Він вміє ось так робити. Повільно. Я знаю, я просто намагаюся згадати, як його... Він знімався в «Матриці», В «Матриці», так. Ну, я ти вгадала. Кіану Рівз. Кіану Рівз. Схожий? Так, схожий. Зі щетиною зараз не зовсім схожий, тому що йому потрібно було хоча б щетину сюди демалювати. Ну, але тут, принаймні, він ще щасливий, ще до своєї трагедії життя. А ось ці... Ось цей хлопчина своїм виразом обличчя, ну, важко його не вгадати. Та ні. Ні? Це актор. А мені на Кеннеді схожий. А він ще з Умою Турман в одному фільмі ось так танцював. Такий він з довгим волос... Ні, не скала. Як це він? Джон Траволта, бодічка. Джон Траволта. Зірок не знаю наймення. Так, ну він же доволі солідного віку зараз. А мені на Кеннеді схожий. Ну цього хлопця ти на Кеннеді? Ну цього хлопця ти маєш відгадати. Хто ось це? Джонні Депп. Ой, боже, як це? Бред Піт. Бред Піт, так. Ну не Джонні Депп, ну ще один красунчик, так. І це його славнозвісна зачіска із цього віку. І зубки ці такі. І ну чимось схожий, чимось схожий. Дуже схожий, прям. Так. Ну, зараз, якщо чесно, зараз він мені більше імпонує, такий солідний мужчина. Цього вгадаєш? Якщо я зроблю ось такий жест. Ще нема. Рокі Бальбоа. Ну, майже. Це я Рембо взагалі-то показував, а не Рокі Бальбоа. Але це Сильвестр Сталлоне, ти вгадала. Так. Ну, а ось цю милу, чарівну дівчинку, ти вгадаєш чи ні? Хто ось це? Це красуня. Анджеліна Джолі. Здогадалася, я не вгадав її, до речі. За губами. Подивись, форма так? Губ. Схожі? Дуже схожа форма губ на зараз. Зверніть увагу, яка і зараз. І зараз, і колись, і в дитинстві вона була неймовірно чарівна. Дійсно, еталон для більшості краси. А це не дитина, це вже підліток, але все одно... Не вгадала, не Брітні Спірс. А хто це? Твоя улюблена актриса, я так скажу. Моя улюблена так, уяви її у червоному купальнику із таким поплавком червоним у руках, яка біжить рятувати потопельників. Памела Андерсон. Памела Андерсон, здогадалася. Угу. Ну, зараз теж роки роблять своє і змінюють обличчя. А мені вона схожа на Брітні Спірс. Ну, до речі, за слава Богу, що є різноманітні пластичні хірурги і засоби, які допомагають тримати молодість в стремені, як то кажуть. А ось цю актрису ти знаєш? Знаю, але не можу згадати, як її звати. Угу. А в якому фільмі знімалась? Вона схожа, вона до речі. Вона співачка. Ну, не знаю, чи вона співає. Вона співає, наскільки я знаю. Одразу, не буду тебе Люсі, мучити. Люсі, в фільмі Люсі вона так, знімалась. Так, в цьому фільмі вона знімалась. Скарлетт Йоханссон звати. Бач, в мене проблема на імена. Так. А це один із моїх... Я думаю, що працівники нашого каналу знають, що в мене проблема з іменами. А це один із моїх улюблених акторів. Він дуже крутий актор.
багато фільмів зіграв і дуже схожий на себе теперішнього, до речі. Є відомий мем, де він ось так стоїться. Серйозно? Не знаю. Подивись ще раз. Ніколас Кейдж. Вершник, безголовий вершник. Я не можу згадати. Треба глянути. Не дивилися фільм? Все. Не дивилася. Завдання накачати для Богдани фільми з Ніколасом Кейджем. Ну, а ось цього хлопчину харизма видає просто зараз. Хто? Господи, маска! Так, Джим Керрі, молодець. Ну, і він що дитиною, що юнаком, що вже в дорослому, солідному віці, тому що всі вони вже... вже достатньо дорослі. Він все одно своїми гримасами, знаєте, розважає людей. Ну, а ось ще один секс-символ. Красунчик. У дитинстві, вгадаєш тут? Джек. А як звати актора? Що зі мною сьогодні таке? Вони всі актори згодом. Леонардо Ді Капріо. Ну і все. Фінальна світлина для тебе. А змінився він, до речі, чи ні? Як ти думаєш? Відтепер як він виглядає? Ну як тепер, то. Змінився. Трішки погладшав. Ну теж очі і що? Ой, молодий Леонардо, звісно, був дуже привабливим. Так, ще одна зірка. На вселенського масштабу співачка, одразу натякнути, саме нею чомусь захотів я сьогодні завершити цю довірку. Ні, не Адель. А хто? Це наша українка. Українка? Угу. Співачка. Тіна Кароль. Вгадала, Тіна Кароль! Ну, Тіна змінилась. Тетяна Ліберман. Так, потрібно було сказати. Тут вона ще Тетяна Ліберман, а Тіна Кароль вона вже зараз. Погодься, дуже, знаєш, цікаво подивитися на світлини дитинства, подивитися на світлини, як ці люди виглядають саме в цей момент, в цей етап їхнього життя. І чи змінилися ці риси обличчя? Здебільшого є ті риси, які залишаються з людиною на все життя. Носик, губки, очі, розріз очей, погляд. Взагалі, знаєш, в комплексі вираз. Я думаю, що телеглядачам дуже цікаво було б побачити, якими були ми в дитинстві. Якщо хочете побачити, то після ефіру заходьте на наш інстаграм, і там ми з Сашою виставимо наші світлини у дитинстві. Тому заходьте на наші сторінки, я думаю, що вам буде цікаво. Так, заманушка така, але якщо цікаво, треба заходити. Але, знаєте, як кажуть, лайк, підписка і дзвіночок. Тому заходьте не лише на наші сторінки у мережі Instagram. Ми також чекаємо вас і на нашому каналі у мережі YouTube, тому що саме там, впродовж дня після ефіру, якщо з якихось причин ви пропустили частину нашого випуску, ви зможете знайти все там. Весь випуск повністю і фрагменти із нашими гостями, які вже незабаром з'являться у нашій студії. Друзі, завітайте на усі наші сторінки. Залишайте там свої коментарі, залишайте вподобайчики, ми на це дуже чекаємо. Друзі, а поки що вам не потрібно нікуди заходити, аби переглянути найсвіжіші новини про наше місто. Вам достатньо залишатися на дивані, адже наші журналісти телеканалу «Віта» уже готові вас дивувати. Усе, що сталося у місті за добу, зараз у випуску новин. Вінницькі школярі повертаються до навчання після канікул. Уроки стартують від сьогодні, 16 березня. Втім, вчитимуться діти від 1 до 11 класу дистанційно. Через складну епідситуацію цьогоріч весняний відпочинок школярів організували на 2 тижні раніше, ніж зазвичай. І це дало свій результат. Якщо, наприклад, у нас на взяти цифру, що на 1 березня було 163 хворих дитини, уже на 12 на п'ятницю їх стало 79. Більше ніж зменшилась кількість, більше ніж у 2 рази. Така ж ситуація із вчителями. Якщо станом на 5 березня на лікарняному перебувало більш як 140 педагогів, то на даний момент кількість хворих зменшилась до 90. Коли ж діти повернуться за парти, залежатиме від поширення ковіду в регіоні. Це поле – інвестиційна ділянка. На ній планують створювати індустріальні парки європейського зразка. Наразі шукають інвестора, якого зацікавить Грінфілд – майданчик на околиці міста Бар. Саме промисловість формує додану вартість і наповнення місцевих бюджетів. Саме розвиток індустріальних парків дасть можливість інвестору
зрозуміти, що тут прозорі умови, розбудована інфраструктура і почати виробництво максимально стислі терміни. Заступник голови обласної ради Дмитро Чаленко переконаний – індустріальні парки – шлях до розвитку громад. Свою інвестиційну привабливість Барська демонструє Вінницькому бізнес-клубу. В клуб входить 28 підприємств, які представляють майже усі галузі економіки нашої держави. І їх знають не лише на Вінниччині, а і на національному та міжнародних торгових майданчиках. Представники бізнес-спільноти разом із головою Вінницької обласної ради В'ячеславом Соколовим відвідали кілька успішно реалізованих проєктів. Зокрема, дитячу спортивну школу «Колос» та Барський машинобудівний завод. Після оглядин представники клубу підприємців виносять свій вердикт. Барська громада має неабиякі потужності для залучення інвестицій. Тож підписали тристоронній меморандум про економічне співробітництво та соціальне партнерство. Він став першим кроком до співпраці. Основна ціль сьогоднішнього заходу – це запустити в бізнес-середовищу інформацію, що Барська громада – це в минулому величезний промисловий центр, в якому збережені і підприємства, і земельні ділянки, інфраструктура, енергетика. Наше завдання – створити умови, дати практичні, методичні консультації і забезпечити можливість громад у створенні на їхніх територіях інвестиційно привабливих майданчиків, площадок, технопарків. Раді вітати вас на телеканалі «Віта». З вами ситуаційний центр і я, Наталія Гайовик. Протягом доби працівники Вінницької поліції встановили зловмисників, які причетні до скоєння крадіжки цінних речей з буса кав'ярні на площі Ліверпуль. Нагадаємо, вранці 12 лютого надійшло повідомлення, що вночі невідомі особи в центрі міста розбили артиновський бус, де продавали каву. За допомогою записів з камер відеонагляду ситуаційного центру, протягом дня оперативники встановили осіб причетних до цього злочину. Ними виявились двоє 18-річних жителів Браїлова, які приїхали в обласний центр влаштовуватись на роботу, та їхній товариш – 21-річний вінничанин. Прогулюючись центром міста, хлопцям спало на думку викрасти цінні речі з кавобуса. Розбивши вікно, вони викрали обладнання та електроприлади для приготування кавових напоїв. Сума збитку зараз встановлюється. Слідчим відділенням поліції відкрито кримінальне провадження за частиною 3 статті 185 Кримінального кодексу України, яка пояснюється як крадіжка, поєднана із проникненням у житло, інше приміщення чи сховище. За таке правопорушення молодикам загрожує до 6 років позбавлення волі. 13 лютого о 13:46 камери відеоспостереження зафільмували ДТП на перехресті вулиць Данила Нечая та Якова Шепеля. Водій автомобіля Audi не врахував дорожньої обстановки та не дотримався безпечної швидкості руху та дистанції, внаслідок чого здійснив зіткнення із автомобілем Volkswagen. Транспортні засоби отримали пошкодження, тому до місця події було викликано патрульних поліцейських. У результаті на водія позашляховика Audi склад протокол за статтею 124 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Працівники муніципальної варти щоденно здійснюють контроль за станом благоустрою території міста Вінниця. Наразі ведеться ретельна перевірка здійснення прибирання снігу та вжиття протиожеледних заходів на тротуарах загального користування. Проте не всі відповідальні особи дотримуються правил благоустрою і нехтують безпекою та комфортом наших городян. До прикладу, як голова ОСББ Аврора В., який в дворі будинку 109 по вулиці Келицькій не здійснив організацію своєчасного прибирання. Нещодавно за це він отримав припис, який в подальшому проігнорував, за що й отримав протокол про адміністративне правопорушення за статтею 152.
Іншим антиприкладом стало підприємство «Надія», працівники якого не прибрали сніг на тротуарах вулицями Зодчих, Бортняка та академіка Ющенка. Керівництво цієї організації інспектори муніципальної варти також притягнули до відповідальності за статтею 152 Адміністративного кодексу України. Шановні вінничани, пам'ятайте, якщо ви стали свідком здійснення правопорушень на території міста Вінниця і змогли зафіксувати це на фото чи відео, обов'язково надсилайте відзняте на WhatsApp або Telegram за номером телефону ситуаційного центру 067-4-102-101. Не забувайте вказувати дату, час, точну адресу та деталі ситуації. Друзі, наше розташування удвох на цьому дивані спонукає вас на думку, що у нашій студії вже з'явилися гості. Як ми й обіцяли, сьогодні гостями ефіру є Дар'я Паламарчук, це вінницька мисткиня, та Дмитро В'ятошкін, керівник громадської організації «Центр візуальних проєктів». Доброго ранку. Доброго ранку. Дякуємо, доброго що ранку прийшли до нас. Доброго. Дар'я у нас дуже часто гостя, дозволю собі так сказати, і я дивуюся, наскільки багатогранна ця людина. Все, що обговорюємо, будь-яка тематика, все вона вміє. Завжди є привід запросити її в гості. Але я завжди рада. Як кажу, талановита людина, талановита у всьому. Але сьогоднішній привід надзвичайно для мене особисто цікавий, тому що все дитинство моє пройшло у казках, все дитинство у гарних книгах розмальованих. А якщо книги і те, що зображено оживають на їхніх сторінках, оживає, це взагалі край фантастики. Скажіть, будь ласка, насамперед, знаємо, що презентація додатку, про який ми сьогодні будемо говорити, відбувалася, чи то мала би відбутися 14 березня у неділю. Знаємо, що з 13-го у Вінниці карантинні обмеження Посилилися. Чи відбулася ця презентація і чи встикалися з якимись труднощами? Презентація відбулася в дуже камерному колі, всього на декілька осіб. Ми зробили пряму трансляцію у Фейсбук і, відповідно, багато людей змогли побачити це в прямому ефірі. Додаток готовий, функціонує. Ми сьогодні це обов'язково продемонструємо нашим глядачам. І насправді вже отримуємо дуже гарні відгуки про нього, що це дійсно таке ефектне видовище, яке цікаве і дітям, і дорослим. І ми дійсно дуже задоволені з того, що нам вдалося те, про що ми так довго мріяли і до чого ми прагнули. Пані Дар'я, скажіть, а що спонукало вас створити цей додаток? Якісь особисті бажання? Чи хтось попросив? Чи, можливо, діти попросили? Це була моя давня мрія. У мене є традиція. Перед кожним новим роком я складаю карту бажань. Угу. І якраз на минулий Новий рік, коли був новий 2020, я в свою карту бажань внесла такий пункт створити книгу з доповненою реальністю. Власне, це був приклад іншого такого мобільного додатку, створеного до книги про Колобка. Я побачила просто ролик в Ютубі і ось загорілася такою ідеєю. І, власне, коли у вересні 2020 року я написала книгу, збірку казок про мушельки, то мріяла, звісно, про те, щоб ця книга врешті ожила. І ось Дмитро в кінці листопада написав мені з пропозицією співпраці, на що я, звичайно, одразу погодилася. І, власне, ось результат нашої роботи сьогодні ми можемо побачити. Круто. А можна потримати в руках книгу насамперед? Тому що Дар'я є автором збірки казок. Поки що ми говоримо про збірку казок про мушельки. І все, що тут створено, це створено виключно руками Дар'ї Паламарчук. І текст рукописний, так? Рукописно, так. Рукописний. Тобто, усі жодних машинописних шрифтів немає, всі ілюстрації також виконані вручну акварельними фарбами. Акварелью. Так, угу. Це акварелі. Ось тут ці самі мушельки ми бачимо, про які йде мова. І ось тут кит. Але під китом, якщо придивитися, тут є наклейка, де написано «Це сторінка». Ця сторінка оживає в додатку, так. І, власне, ось такими наліпками позначена кожна сторінка, яка має оцю доповнену реальність. Таких казок є 6 у нас, тобто 6 маркерних сторінок, на яких додаток спрацьовує і показує 3D-картинку. Угу. Тобто, якщо ви наводите телефон на ось цю картинку, то потім побачимо якось цей кит не просто заплющеними очима завис тут в нерухомості, а він рухається. Ну, поки що інтригу тягнемо, все вам, друзі, покажемо. Хочеться Дмитра запитати. Розкажіть, тому що зрозуміло, що малюнки малювала Дар'я, але для того, щоб створити додаток, то потрібно якісь глибші знання, ніж вміння і уява художниці.
Для того, щоб створити все-таки додаток, потрібно створити персонажей. Так? Персонажі створила Дар'я. Наша задача була їх відмалювати в 3D-форматі. Відмалювавши в 3D-форматі, ці персонажі потрібно покрити текстурами. Текстурувати. Для цього потрібно цю модель розвернути і по цьому контуру Дар'я фарбами, акварелями вималювала всі текстури під всіх персонажів, які присутні в AR-сцені. Ну, у нас є скріншоти, до речі, з цього додатку. Ми можемо показати, поки ви будете розповідати, так, як так, вони так виглядають. Так, це все відмальовано і далі потрібно персонажів оживити. Для того, щоб вони рухались, потрібно відповідно їх скелетизувати і потім вже цим скелетом рухати, відповідно до сценарію, який написала, знову ж таки, Дар'я. Тому що для AR-сцени потрібна теж робота по сценарію. Що за чим? Як тобто працювали ви в нерозірваному симбіозі? Тому що так, це безумовно. Вам хочеться, аби кит підняв хвіст догори, а в цей момент він має не так себе поводити, і вам потрібно що? Ну, насправді, я не знаю, як рухається каракатиця, і я знаю, що Дар'я прочитала про це більше 300 статей, вона точно про це знала, і візуалізувати рух, наприклад, каракатиці для мене було би складно без неї. От. А далі відбувається вже безпосередньо компіляція самої сцени, що там відбувається, розташування. Далі включається робота наших хлопців-програмістів, які цей весь контент мають в спеціальному середовищі розробника перетворити в сцену AR. На сьогоднішній день це все зроблено. Додаток є і інсталяція файла може бути доступна, коли Дар'я, наприклад, відправить посил на віртуальний диск. Але буквально днями ми розмістимо це в Google сервісі для того, щоб цей додаток можна було скачати із Play, Google Play. Так? Там є певна процедура верифікації, процедура вимог безпеки стосовно файлів. І тоді вже може будь-хто, хто має або книжечку, що важливо, або ж, я знаю, Дар'ї є футболки з зображеннями, тому що саме камера реагує на цей код, да, на малюнок. На малюнок. Конкретно на цей малюнок. Якщо б він зараз був у вас на стіні, то сцена би відкрилась. Навіше телефон, камеру телефона на ось цей. На картинку саме. Тобто не на наліпку, а саме на малюнок. Саме камера розпізнає цього кита і підтягує сцену візуалізації. А чи може камера розпізнати будь-якого кита в будь-якій книжці? Ні. Чи лише ну, саме цього? Якщо цей кит буде скопійований в іншу книгу, так. А якщо кит, наприклад, хвіст не так підняв або інший колір, ні. От, упустили важливий момент, безумовно, що тут ще є озвучка персонажів, так. Слухайте, ми вже так наінтригували цих людей, треба що показати. Вони вже їх перед екранами, ми вже так все розказуємо, ну вже самому кортить подивитися. Ми вас дуже просимо, давайте покажемо і нам, і телеглядачам, як власне все це працює. Як ми сказали, для цього потрібно мати або ж книгу з малюнком, або ж щось кита із вашого мерчу. Можна так це назвати? Так, тому, так. Що... Тобто це може бути чашка з зображенням такого персонажа, чи футболка, чи листівка, чи заклад. Або і монітор. На моніторі комп'ютера можна це відкрити. А ось така іграшка, яку ви принесли, можна, до речі, її потримати? Можна. Це надруковано на 3D-принтері, насправді. Це в сучасних технологіях. Так, і розмальовано акрилом. Зверху покрито лаком, для того, круто, щоб це гарно тримали. Це ось той кит, так, це цей самий кит, а це ось мені сьома, який, власне, в одній із казок плюється чорнилом, а він губить ногу, і, власне, ось тут він ноги, без ноги немає. І немає. Так. 3D-модель, між іншим, взята із, власне, AR-сцени. Так, тобто це 3D-модель, яка витягнута. Тобто не коник без ноги, а сьома без ноги. Сьома без ноги. А це великий синій кит Самуїл. Самуїл. Ну, так, Самуїл. Який з каракатицею Катою. Здорово. Ми його зараз зараз ми його і подивимося в крові. Він в ванні непогано пливе. Так? Так. Ну, ось мені всьому вміє тримати маркер в не знаю, чи дасте пальці покупатися в ванні. Замість жовтих качечок. Ну, знаєш, погратися мені кортить, але так же мені і кортить поглянути, як він оживає на сторінках вашої книги. Ми наводимо телефон. Ось він спіймав маркер. Круто. Ми його можемо подивитись з боку. Ти чого б'єшся? Пробач мені, великий синій ките.
Я ненароком. Я просто йшла задки і не помітила тебе. А чому ти йшла задки? Це ж незручно. Спробуй йти вперед, і ти все бачитимеш. Але ж це страшно йти вперед. Я тоді мушу дивитися на всіх цих риб, акул, медуз та скатів. А вони дуже страшні. Так, але тоді ти бачитимеш свій шлях і зможеш обрати вірний напрямок. До того ж, скільки всього прекрасного є навколо. Корали, анемони, дельфіни, чудернацькі рачки та мушельки. Ти стільки втрачаєш, все життя заткуючи й боячись. Круто. Ну це справжня казка. Це фантастика. Диво. Ну, знаєте, як класно жити дітям у 21 столітті, хочу сказати. Скільки новітніх технологій. Тому що ось це все, що ви щойно показували, в моєму дитинстві просто в уяві мало з'являтися. Ти собі фільми на телевізорі. Так, і все це з'являється. Але також цікавіше набагато читати книжки. Мені здається, так до читання дітей залучати набагато цікавіше. Сучасні діти дуже візуальні. Тобто вони дуже люблять дивитися, власне, те, що відбувається, щось активне, а не просто читати книгу. Звісно, ми хотіли створити щось для сучасних дітей, тому що вони без гаджетів вже жити не можуть. Важливо. Це, очевидно, буде перший додаток в Вінниці. Перший додаток. Подібний. Подібний. А чи вони, ну, чи він єдиний такий, чи є інші, яка унікальність? Є інші, є інші. Я знаю про те, що казка про Колобка теж вінничани замовляли створення такої книги, але там 2D-анімація. Там пласка анімація, і це казка. Це казка народна про Колобка, так? А це, власне, казка авторська, і авторські малюнки, і авторські текстури, і авторський меш, це, і так далі. Це, до речі, теж особливість, що, ну, це, напевно, єдиний взагалі додаток такий в Україні, що він, в якому персонажі вкриті акварельними текстурами. Тобто всі текстури створені вручну фарбами, потім відскановані, нанесені на персонажів. Тому що зазвичай використовують діджитал-текстурування, тобто просто там в планшеті, наприклад, чи в комп'ютері розмальовують за допомогою діджитал-ілюстрування. Ось, а тут абсолютно рукотворні персонажі. Скажіть, чи випробовували ви вже свою книжечку на дітях? Який відгук від дітей? Так, вже випробовували. І, ну, в першу чергу, це моя донька, вона перший критик такий. Вона вже звикла, що мало тіврати. А є в списку цензорів тут? На першій сторінці. Забула, треба дописати. Ось, і ще до Нового року, коли у нас вже була перша оця пробна сцена, власне, про кита була створена першою ця сцена. Я вже випробувала на її однокласниках. Мене запросили на День Святого Миколая презентувати у неї в класі. І це такий був привід їй дуже пишатися тим, що у неї мама письменниця, тому що це єдина, напевно, на всю школу така. І ось такий мультик дійсно дітям дуже подобається. Це захоплююче, це щось нове абсолютно. І відчувається просто, що воно створено з душею, тому що це не просто мультфільм. Та? Тут дійсно кожен персонаж вималюваний вручну, і ці акварельні текстури, воно дійсно відчувається, що це щось таке унікальне, щось особливе. Тому дійсно дітям подобається. Ще важливий момент. Насправді ця вся ідея АР, вона в нас, в організації Центру візуальних проєктів, виникла із ідеї взагалі історичних проєктів. Я вважаю, що це може бути окрема тема для нашої зустрічі, адже ми в АР теж в додатку вже візуалізували вінницькі історичні споруди. Це собор, це костел, це мури, башта центральна наша. І однозначно це було б цікаво поспілкуватися, але для цього потрібно більше. Більше часу. Більше часу. Спектр можливостей в сфері доповненої реальності, ну, немає меж. Це... Зокрема, от ми за підтримки Дениса Глінчевського створили ці всі об'єкти, зробили АР-сцену і вже спілкувалися із представниками міської влади, зокрема, департамент маркетингу туризму. Це таке цікавіше, це в цій сфері для туризму застосувати таку технологію. Наш контент, який ми зробили, відкритий, але про це, мабуть, ми поспілкуємося якимось з приводів для зустрічі ще набагато. Ну, якщо ви вже говорите про плани, які ще є наступні плани? Можливо, якісь хочете ще персонажів оживити? Чи, можливо, історичних діячів якихось хочете оживити? Що в планах на майбутнє зараз? Важливо сказати, що в книжечці поки що 6 візуальних сцен з різних казок. А що буде далі, я не знаю. Далі буде ще книга про пташечок. І
власне, збірка казок про пташечок, і також там буде оживати 6 сцен, 6 казок в доповненій реальності. А окрім цього, ми ще працюємо над мультфільмом. Але про це також, я думаю, ми розкажемо вже в окремому ефірі, тому що це теж величезна тема. Ну, інтриги більше, ніж могло би бути навіть. Радує, що будемо не лише плавати згодом, а й літати. Ну, принаймні, я знаю, чим я, напевно, буду в майбутньому займатися, бо дуже хочеться мати таку книжечку, завантажити цей додаток і, знаєш, як в дитинстві під ковдрою залізти. З ліхтариком навести. І дивитися, але в наушниках, щоб нікого не розбудити, тому що тут не лише читаєш, а й чуєш дикторську озвучку усіх цих персонажів. Неймовірно круто. Дякуємо вам за таку роботу, по-перше. Натхнення вам, Дар'я, бажаємо. Вам, пане Дмитро, теж бажаємо, аби у вас не, знаєте, цей вогонь і запал ідей і можливості тільки розгорався. І руки, щоб не боліли, тому що це така досить марудна робота насправді. Традиційне побажання мого племінника, щоб руки не боліли. Завжди воно до всього підходить. Дякуємо вам, що повернули нас у дитинство, що повернули наших телеглядачів і що надихнули на такі приємні емоції. Друзі, хочу вам нагадати, що у нас у студії була Дар'я Паламарчук, вінницька москиня, і також Дмитро Вєтушкін, керівник громадської організації «Центр візуальних проєктів». Дуже вам дякуємо за те, що оживили з нами казку, нас трішечки занурили теж у казковий світ. Сподіваємося надалі ще раз не раз з вами поспілкуватися про нові ваші звершення. Обов'язково. Друзі, мусимо друхатись далі по ефірній сітці. Наразі агент 103 дуже часто запитувана тема сечо-кам'яна хвороба. Це коли вже тепло, але ще недостатньо тепло, щоб роздягатися так, як це роблять жаркої весни чи літом. Тому що від цього всього страждає наш організм, від різкого переохолодження, і, зокрема, і сечостатева система теж. Тому, друзі, якщо для вас ця тема актуальна, обов'язково подивіться випуск рубрика «Ген 103». Якщо ж ні, то інформація, яку ви почуєте, не завадить. Сечокам'яна хвороба, причини та її симптоми. Серед захворювань в урології одному із перших місць є проблема порушення обмінних сольових процесів. Це, що в подальшому призводить до сечокам'яної хвороби і всіх наслідків ускладнень сечокам'яної хвороби. Це серйозна патологія. Відколи я пам'ятаю себе, відколи я в урології працюю, це вже 30 майже років, завжди Вінницька область входила на першому місці серед лідерів по сечокам'яній хворобі в Україні. В першу чергу це пов'язано з якістю води нашої. Років 20 назад серед дітей було важко зустріти, поодинокі були випадки сечосольових діатезів, то зараз це доволі розповсюджена проблема. Хвороба проявляється болями, дизурією – це часті позиви і часті походи до туалету. І завжди може приєднатися запальний фактор, тобто вторинні запальні процеси – пієлонефрити, цистити і таке інше. Цю хворобу має значення спадковість. Екологія, якість харчування. Сумно, що в нашій державі поки що немає контролю якості продуктів. І це теж має дуже великий вплив на перебіг захворювання, на її початок. Раніше все рівно люди, якщо раніше робили якісь домашні компоти, якісь закрутки, воно все рівно, вода десь в якійсь мірі фільтрувалася, то зараз що роблять? Йдуть в магазин, купляють водичку, сік якісь незрозумілої якості. Симптоми – це біль.
біль, наявність крові в сечі і біль під час сечовипускання і часті позиви і часті сечовипускання. Оце перші клінічні прояви. Ну, є такий симптом, як ниркова коліка. Ниркова коліка – це перший симптом, який вказує на наявність мікроліта, чи сечокам'яної хвороби, чи сечосльового діатезу, тобто даного захворювання. У плані діагностичному ніякої складності немає. Важливо зробити загальний аналіз сечі. Є зараз доступно УЗД, ультразвукове дослідження, зробити і все. З будь-якою проблемою можна справитись, якщо вчасно звернутися до лікаря і не займатися самолікуванням. Як бачите, ніяких тем для обговорення ми не оминаємо. Немає, як то кажуть, у здоров'ї незручних тем, тому що здоров'я у всіх його аспектах важливе, і дотримання тих вимог, рекомендацій, порад лікарів, про які ми говоримо, ну, варто їх дотримуватися, цих вимог, що стосується навіть і таких делікатних тем. Знаєш, Саш, ми сьогодні піднімали тему про те, як дізнатися риси характеру по зовнішності людини, так. Власне, за губами людини, як зрозуміти, що тебе хтось обдурює, а іноді не завжди можна зрозуміти, що тебе обдурює власний чоловік, і це може стати досить образливою такою річчю. Добре, що я цього ніколи не дізнаюся. Молодець. Ну, в будь-якому разі, іноді жіноча образа може бути надто великою, і іноді і заслуженою. Хочу розповісти випадок. Про помсту будеш говорити, так? Помсту. Помсту – це страва, яку подають холодною. І смердючою. І смердючою. Навіть більше того, розповім тобі історію. Я думаю, знаєш, всі ми любимо попліткувати. Іноді зараз можемо трішки попліткувати. Ну, давай. Стався досить неприємний інцидент. Чоловік з жінкою прожили досить довгий період разом, але незабаром дружина дізналася, що чоловік проміняв її на свою секретаршу. Ну і згодом, власне, ця секретарша захотіла проживати у його розкішному маєтку. Власне, стоп, разом з дружиною? Ні, без дружини. Дружину викинути з маєтку, залишитись там лише двоє. Завдяки різноманітним хитрим ходам адвокатів, чоловік був заможним, він, власне, зробив так, що жінці довелося з'їхати. Ну що ж, останній вечір. Так прозвучало, знаєш, як ніби вона квартирантка. Жінці довелося з'їхати. Їй нічого вибач, не залишилося. Вибач, кохана, ти не проплатила за останній місяць, тому, будь ласка, все, час договору. Жінка погодилась на ці умови. Власне, в останній день вона сіла за величезний розкішний стіл, налила собі просеко, вкрила собі стіл креветками. Просеку, це таке. Дівчата знають. Взяла креветок собі, ікри, і вирішила добренько попоїсти. Коли вона закінчила трапезу, залишки ікри і креветок вона порозміщала, знаєш, на карнизах є такі штучки, кругленькі, відсовуєш їх, а там порожнеча. І в кожен карниз по всій домівці. Це дивлячись, яка конструкція карнизу, хочу тобі сказати. Ну, там була така конструкція. Не вказані були імена, на жаль, цих героїв. Креветок. Вона всюди порозміщувала ці конструкції. Власне, що ж було далі? Чоловік зі своєю новою подругою на радощах в'їхали у новий будинок. Були неймовірно щасливі, що нарешті вони позбулися колишньої дружини того чоловіка. Оце, знаєш, я не можу викинути з уяви цих креветок. Ти мені сказала, і тут же на чоловіка знову перейшла. Це вона для чого зробила? Знаєш, як є таке, що собачки, вони заривають кісточку в землю, ховають. Незабаром дізнаєшся. Щоб потім повернутися, дістати і з'їсти. Незабаром це вона хотіла вернутися і з'їсти креветку. Дійсно, вона хотіла повернутися, але ти незабаром дізнаєшся. Власне, чоловік з новою подружкою в'їхали в будинок, і перші кілька днів вони дуже насолоджувалися своїм прожиттям у цьому будинку. Як виявилося, за кілька днів, що у будинку почало тхнути чимось досить неприємним. Просто легкий аромат моря. Вони робили все, що завгодно. Перетворився на сильний сморід.
Вони спочатку дезінфікували весь будинок. Потім вони викликали службу, яка переглянула, чи немає якихось шкідників. Вони навіть вдались до того, що вони повністю зняли дороговартісну підлогу і перекрили по-новому. Але сморід нікуди не зникав. Пройшов місяць. Вони вирішили продавати цю будівлю, але після місяця другого вони все одно не змогли знайти покупця. Кожен, хто заходив у цей будинок, ну так, підлога знята, все здерто. Ні, вони переклали підлогу, відмовлявся купувати цей будинок. Більше того, усі рієлтори дізналися про сумнівну славу цього будинку, про смердючість, так би мовити, цього будинку, і також навіть почали відмовлятися у тому, аби навіть представляти інтереси цих людей в тому, аби виставляти цей будинок на продаж. Ну, а жіночка, яка виїхала з цього будинку, вона ж пам'ятала, що вона там залишила креветочки. Вона вирішила зателефонувати своєму горе колишньому чоловікові і запитала, як йдуть в нього справи. Бідолага зізнався в тому, що насправді все не зовсім то й добре і що він не може продати ніяк цей будинок. Ну, і жінка сказала: слухай, я так скучила за нашим старим будинком, якщо ти не можеш знайти покупця, то давай я в тебе його придбаю, але за якусь малесеньку суму. Чоловік погодився, що... Вийшло так, що чоловік ще доплатив жінці, чоловік щоб вона забрала цей будинок. Віддати так? цей будинок за 10% вартості у випадку, якщо вона вже і зараз відмовиться від будь-яких аліментів, але придбає цей будинок. Жінка, недовго поспішаючи, одразу ж виїхала, підписала усі папери, а чоловік колишній із секретаршою на радостях зібрали всі речі і навіть карнизи забрали з собою і виїхали з того будинку. Це буде для них як прокляття, яке буде переслідувати їх. Ось всюди. Вам саме те, що називається холодною помстою. Здається, ні, що за свої вчинки іноді доводиться довго платити, і вони все-таки, брехня виходить, що пахне. Буде більше того смердить. Мені здається, ну це дуже жорстко. Ну це жорстко. Так залишити, ну зачекай, а зрада не жорстко? А викинути з рідної хати не жорстко? Ну це так. Слухайте, ми дуже надіємося, що поки Богдана розповідала цю новину, ви не записували все детально. Знаєте, план дій, що робити. Ні, не жінки, не записуйте. Робити. А чоловіки, любіть своїх коханих. Все ж таки є інші варіанти, можна знайти завжди якусь злагоду в сім'ї. Так, я тепер, знаєш, підозрюю просто, що в шлюбних договорах з'явиться ще один пункт. Не засовувати креветки. Під час процесу розлучення, так, не залишати ось таких цікавих сюрпризів. Ну, багато курйозів відбувається взагалі у світі. Хто його знає, чи щось подібне могло би трапитись взагалі, як виявляється, фантазія людська не має меж. І ми не на слуху це знаємо, тому що не з чуток, тому що у Вінниці теж дуже багато різноманітних курйозів відбувається. Дякувати, що у всіх вас, дорогі телеглядачі, є різноманітні гаджети, мобільні телефони, які легким помахом руки переводяться в робочий стан, мається на увазі, вмикається камера, і ви знімаєте абсолютно все, що відбувається навколо вас. Ну, потім всі ці матеріали, ви знаєте, куди потрапляють. До рубрики «Мобільний репортер». Мою голову перше. Дивимось. Вітаю, я Богдана Лясківська, і це мобільний репортер. Найексклюзивніші події Вінниці. Усе, що сталося у місті, і ви хотіли цим поділитись, ми показуємо. Сьогодні у випуску. Весняна шоу-програма у громадському транспорті. У Вінниці виявили нові місця для відпочинку. Та чому вінничанам так бракує екстриму? Якщо через карантинні заходи не можна піти в караоке, в тому випадку караоке може бути там, де твої душі забажається. До того ж, якщо навколо така компанія, яка підтримує твої бажання. В правильний момент в правильному місці опинилася група пасажирів, які вирішили звичайну поїздку у транспорті перетворити на розвагу. Вечорами, і в мене єдина.
люди, для яких дуже важливо займатися своїм хобі. Хай там що, у будь-яку погоду, в будь-який час. Дуже хочеться займатися улюбленою справою. Ну, я зрозуміла, що найулюбленіше хобі кожного чоловіка – це рибалка. І навіть відсутність криги їх не зупиняє. Адже тепер замість стільчиків вони подіставали човники. Ну, загалом краще на човні, ніж на крижині плавати річкою. Тому, якщо ви любите рибалки, то наслідуйте безпечні методи. Продовжуючи тему безпеки, не можемо оминути розмов про безпеку на дорогах або ж уважності на дорогах. Велосипедист, здається, сплутав велодоріжку із трамвайною колією. Ну, а як же інакше тоді пояснити таку безглуздість? Хоча у коментарях були здогадки, що цей розумаха просто мріяв бути водієм трамваю, але, на жаль, доводиться керувати іншим транспортом. А наші вінницькі велосипедисти начхали на правила дорожнього руху і рухаються по коліям. Йому все одно, що ви на нього думаєте. Він просто герой цього міста. Той випадок, коли ви з товаришами бізнесмени від Бога. Або як заробити купу грошей на одному букетику квітів, що й принести море позитивних емоцій жінкам. Куди там братись Ілону Маску з його бізнес-ідеями? У нас у місті є ті, хто переплюнуть усіх конкурентів у списку Forbes. Принаймні, ідеями то точно. Скаржиться, що діаманти мілкі, а хтось, що суп пісний. Але справжні поціновувачі життя знають, що для щастя насправді багато і не треба. У найкомфортнішому місті України на дорогах не лише зручно їздити, просто полежати теж досить комфортно. Тим більше, коли на вулиці прекрасна погода. Але, звісно, я вас не спонукаю повторювати такі дії. Що лежиш? Я віддихаю. Здається, хтось відкрив школу антиводіння, в якій інструктори навчають, як неправильно поводитись на дорогах. Адже часто на відео потрапляють ті, хто абсолютно нехтують усіма правилами. Вінничани пропонують уже випустити наклейки на автівки з такими водіями, аби наперед знати, що поруч з ними треба бути обережнішими. Іноді трапляються такі ситуації, коли абсолютно не розумієш, що коїться на дорозі, бо комусь заманули стати і порозводити теревені. Ну, а й дійсно, хіба ж є більш підходяще місце, аби перепочити, якщо є проїжджа частина? А найбільше, що дивує, що ще й обурюється на зауваження. Маршрутних таксі зробили довготривалий подарунок для усіх паняночок міста. Це вам не букет, який зав'яне через тиждень. Такий презент буде втішати ще довго. А звісно, що задовольнити усіх леді не вдається, адже місце лише одне. Але тут же головне – увага і прагнення зробити приємне. В Вінницьких водоймах стає все менше і менше криги, але здається, що стає все менше і менше здорового глузду у деяких жителів нашого міста. Складається враження, що дійсно немає цікавих місць для прогулянок і залишається бідолашним задля гостроти відчуттів гуляти лише кригою. Незважаючи на те, що неподалік крига вже давно перетворилась на воду. Ще
Ще більше цікавого про наше місто ви можете переглянути на сайті телеканалу «Віта». Ну, а це були всі відео від наших мобільних репортерів. Якщо бажаєте, аби саме ваше відео потрапило до нашої програми, слідкуйте за подіями навколо вас та фіксуйте на мобільні пристрої. Усі найцікавіші відео із хештегом «Вінниця репортер» покажемо. Па-па! Друзі, сьогодні у вівторок, 16 березня, був День губ, і ми цими губками добряче напрацювалися протягом 1:45. Тепер наші губки втомилися, і їм потрібен відпочинок. Бодя, я так не вмію. Пропоную просто цими губками подякувати нашим телеглядачам, що протягом усього ефіру ви були разом з нами. Шлемо вам повітряні поцілунки, хоча б їх можна вам надсилати. Бажаємо вам гарного дня, бажаємо вам продуктивного дня і гарного, гарного, гарного настрою аж на увесь тиждень. Ми обіцяємо цей настрій вам забезпечувати кожного дня, якщо будете вмикати телевізор о 7:00 на телеканалі «Віта». Лише другий день робочого тижня розпочався. Вівторок. Бажаємо вам, аби цей день пройшов у вас лише на позитивному настрої. А ми обіцяємо, що завтрашній ранок буде не менш цікавим. Побачимось! Бережіть себе!